Ворог не припиняє терор мирного населення прикордонних міст і сіл Харківщини, констатують у штабі оборони. Сьогодні близько 7 ранку окупанти знову обстріляли Куп'янськ. Поранена жінка 67 років. У селі Кругляківка Куп'янського району поранення зазнав 46-річний співробітник ДСНС. Також зранку було обстріляне селище міського типу Козача Лопань. Пошкоджено будівлю селищної ради, попередньо без постраждалих. За даними рятувальників, протягом доби дві пожежі сталися через бойові дії. Близько опів на 11-ту стався черговий обстріл міста Вовчанська. Зайнялась пожежа у двоповерховій будівлі на площі 70 квадратних метрів. Постраждалих немає. Друга пожежа, спричинена ворогом, трапилась опів на першу у прикордонному селищі Козача Лопань Дергачівської громади. Там горів дах та перекриття приватного будинку на площі 80 квадратних метрів. Постраждалих також не зафіксовано. Також тричі рятувальники виїздили на місця влучання ворожих боєприпасів, звітують у ДСНС. Перевіркою встановлено. У місті Куп'янську на вулиці Кавказ зазнав руйнації приватний житловий будинок. Поранено 60-річного чоловіка. У селі за міст пошкоджені 5 приватних домоволодінь. Постраждав 66-річний чоловік. У місті Вовчанськ пошкоджене одне приватне домоволодіння. Постраждалих немає. На лінії зіткнення точаться запеклі бої, інформують у штабі оборони. Збройні сили України міцно тримають свої позиції та завдають ворогу відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські Звістія.